Шестирічний Андрій Радчук – один із наймолодших учасників конкурсу. І хоча хлопчина ще не ходить у школу, але гру на сопілці опановує уже більше року. Андрійко хвилюється, адже це його перший вихід на професійну сцену. Я люблю ходити на сопілку, тому що я хочу виступати в філармонії. Відкрили конкурс вихованці Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Конкурс популяризує духові інструменти, у тому числі і наші, регіональні, такі як сопілка чи флояра, каже директор музичної школи номер 2 Іван Прокоп. Саме цей заклад уже вп'яте приймає учасників конкурсу. В основному всі йдуть вокал, фортепіано і гітара, а решта – інструменти. І тому цей конкурс для того створений, і після нього дійсно зараз деякі інструменти, особливо флейта, набагато збільшилися прийом і стали так, якби, так само популярними. І це є підвищення, ці конкурс, це є підвищення рівня, взаємозбагачення досвідом і заодно так як реклама. У конкурсі взяли участь більше 60 учасників із 5 областей – Івано-Франківської, Львівської, Волинської, Хмельницької та Чернівецької. Очолив журі композитор, секретар правління Національної спілки композиторів України Іван Тараненко. До дітей завжди різне відношення, до кожної дитини по-своєму має бути. Дитину не можна в цій ситуації якимось чином припинити, не дати рух до наступного розвитку, розумієте? Тому дітей треба тільки підтримувати. Я вважаю, що в наш такий нелегкий час, коли десь, напевно, культура наша недофінансовується, десь вона в якійсь степені робиться забутою, ми повинні максимально сприяти тому, щоб дітки наші були всебічно розвинуті. Змагались конкурсанти 2 дні. П'ятий відкритий конкурс юних виконавців на духових та ударних інструментах завершився нагородженням переможців та концертом лауреатів. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини. Телеканал РАІ.